Перші три міста, через які проходить наша стежка – це Київ, це Вінниця і це Чернівці. В чому ідея стежки? Ідея стежки в тому, що вона виходить з Криму і вона має до Криму повернутися. Тобто ми вважаємо, що цей зв'язок потрібно зберігати, і оскільки зараз не дуже можливо це на рівні якихось політичних чи ще інших сил, ми бачимо навіть певне замовчування, ми вирішили зберігати це на рівні стосунків, простих людських стосунків між митцями, між окремими людьми. У кожному з міст стежка виглядатиме абсолютно інакше, тому що те, що ми бачимо в Києві, це тунель, це перехід з міської зони в зелену зону, і це кримсько-татарські орнаменти традиційні, які виконував польський художник. І ми бачимо ці грушки знизу. Задумка Артура, який втілював ці розписи, була така, що художник, в нашому випадку Рустем, виступає як деміург. І в кожній з цих грушок, якими він зазвичай розмальовує свої тарілки, і вони в нього позначені кольорами, там блакитний, червоний, ще якось. Тут вони позначені окремими словами. Це фонтани, це гори, це дім, це кава. Тобто він весь світ везе з собою в цих грушках. І вони написані українською, кримсько-татарською.